Привіт, я Ваня, ви на каналі Ваня та Ефір. Зараз я вам покажу номер самоліта. Отакий я строю, а можна ще переробити отакий. Зараз я Максиму дам цю роздивлятися як не скажу номер. 42044. Ось. Тут самоліта закриваються, колеса і відкриваються. Тут такі крила, тут можна сісти дядьку. Оце можна висовувати, засовувати, вони отак крутяться. А тут дивитися, тут така паличка засунута сюди, тут така папірка. Оце відміняє з цим. Я оце крутила, ці колеса. І ось такий самоліт. А отак вони їдуть, а там вони відкриваються отак. Вони їдять і опускаються. Бай-бай!